Біля будівлі обласної прокуратури відкрили і посвятили меморіальну дошку, присвячену Віталію Стаднику. Вшанувати його пам'ять прийшла родина, працівники прокуратури, військовослужбовці. До слова запросили матір загиблого Марію Стадник. Хочу вибачитися за наше покоління, за те, що ми не могли зберегти щасливе, безболісне завтра. Для нього, для дітей, для дружини, для тисячі родин України, тому що нелюд вирішив, що щастя українських родин забагато. Під час повномасштабного вторгнення Віталій перебував на посаді начальника управління обласної прокуратури зі званням старшого радника юстиції. У прокуратурі він пропрацював 17 років. Про це розповів керівник обласної прокуратури Андрій Миколайчук. Людина була професіонал своєї справи, людина була на своєму місці. Я скажу так, це чоловік з характером, тому що після повномасштабного вторгнення, як тільки почалася війна, він в перші дні для себе твердо прийняв рішення, незважаючи на 17 років прокурорської служби за плечами, незважаючи там на якісь особисті питання, маючи прекрасну сім'ю, троє дітей, прекрасну кар'єру, не маючи жодного досвіду проходження служби військової, він прийняв для себе твердо рішення взяти до рук зброю і захищати Україну. Молодший брат загиблого Валентин Стадник також військовослужбовець. Розповідає, Віталій для нього був взірцем і прикладом. У 35-ту бригаду морської піхоти він потрапив за власним бажанням. В нього там були знайомі, певною мірою друзі з морської піхоти. Він хотів, звичайно, що завжди морську піхоту. Ну і так випадок доволі стався, що він туди і потрапив. Не хочу сказати, що кожен має бути задіяним безпосередньо в штурмах. Є дуже багато різних військових облікових спеціальностей, як водії, так і забезпечення логістичне, де може бути кожен корисний українець, але саме вони мають проявити свою ініціативу і відповідно вступати в Збройні Сили України. Тому що зараз настав такий час, що кожен чоловік має допомагати своїй країні. За словами Андрія Миколайчука, встановити меморіальну дошку вирішили родина Віталія та працівники прокуратури. Для того, щоб встановити цю пам'ятну дошку, у нас не було задіяно жодної копійки з бюджетних коштів. Були проведені збори колективу, було прийнято колективом таке рішення, і це все було профінансовано за рахунок коштів наших працівників. Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.